Старий будинок, тріщини на кожному кроці. Фундамент просідає, а тиньк сиплеться. Та зовні це ще дрібниці. Тріщин у квартирах повзуть криси та миші, а прямо над спальним ліжком бабусі Любові ось-ось впаде стіна. Підвали заповнені водою, через тріщини повзуть пацюки та миші, а дірки, через які вони пробираються, розміром понад 2 кулаки. Власними силами намагалися полатати лазівки, та не досить успішно. Скільки ж можна, завжди гаряча вода в мене в хаті, оце все мокрі стіни. Оце мокрі стіни, як вода в підвалі, стіни мокрі. І вони прекрасно все знають, нічого не хочуть приймати. Оце отако муки такі приймати на наш возраст. Оце, що це таке, що ми нікому не нужні, брошені. Чи не щодня донька пенсіонерки телефонувала до сіті-сервісу, оббивала пороги кабінетів чиновників, телефонувала на гарячу лінію. Та всі спроби виявились марними. Таке стан дому вже на протязі десь 10 років. Ми як могли самі його, от ці тріщини, все вбирали, білили, замазували їх, а зараз ми вже з ними справитися не можемо просто. Дом дає кожен день усадку, на підоконниках будівельний матеріал. Чиновники центрального міського виконкому можуть прибути на місце та викликати проектну організацію, яка допоможе у вирішенні технічного питання, а саме у підливі фундаменту, стяжці стін, у тому, що буде справді ефективним і допоможе у вирішенні проблеми. Что касается ремонта конструктивных элементов, к сожалению, на сегодня действительно так, что все конструктивные элементы, крыши, подвалы, стены, перекрытия относятся к общей собственности совладельцев дома. В данном частном случае жильцам действительно необходимо обращаться в управляющую организацию, находить общий язык и приступать к ремонту дома. Керуюча компанія «Сіті Сервіс» надає послуги з утримання будинку номер 30. В письмовій відповіді на звернення громадян вони зазначили, що вказані роботи не входять до переліку їхніх послуг і є платними. Хоча і давали письмову відповідь, проте при появі журналістів зробили вигляд, що на місце не виїжджали взагалі. Ми самі виїхати обслідуємо, тому що ми самі не знаємо, що за просідали там. Жильці там заявлення не давали. Сказали, давали. Ну, у нас тут немає. Може, давали на Харитонов на участок, але зараз ми не готові. Все, чого хочуть власники квартир, щоб укріпили стіни та фундамент. Адже будівля зведена ще в 1949 році. І хто знає, як довго вона ще витримає. Олена Кияшко, Олег Нікітін, перший міський.